А ви знали, що на вогонь, воду та красиві пляцки можна дивитися вічність? Особливо, якщо це пляцок, в якому поєднались класичні смаки – шоколад, чорнослив, горіхи і сметана – зі свіжими, сучасними нотками. Ще й готується усе одним коржем. Цей пляцок точно вартий вашої уваги. Тож до роботи. Спочатку приготуємо шоколадне тісто. Для цього у миску просійте 190 грамів борошна. Досипте 40 грамів цукрової пудри, половину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна, незалежно від її ваги. У мене пачка розпушувача важила 10 грамів, тому я досипала 5 грамів розпушувача. У вас вага половини пачки може бути зовсім іншою. І 25 грамів якісного темного какао. Перемішайте усе до однорідності. Далі в роботі вигідно скористатися блендером чи кухонним комбайном ось із такою насадкою металевий ніж. Пересипте суху суміш у чашу і докладіть 90 грамів холодного вершкового масла, нарізаного невеликими кубиками. У мене масло жирністю 82,5%. І далі нехай трішки попрацює техніка. Увімкніть прилад буквально на 15-20 секунд. У нас повинна утворитись ось така крихта. Докладіть до неї 2 яєчні жовтки і 90 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. І далі знову нехай трішки попрацює техніка. Це знову триватиме приблизно 15-20 секунд. Слідкуйте за тістом і як тільки воно збереться у кулю, вимкніть прилад. Тісто буде м'яким і злегка липкуватим, проте всередині матиме чудову структуру. Розділіть усе тісто на трохи більшу і трохи меншу частину. Загорніть їх у харчову плівку, притисніть зверху долонею, надавши вигляд плаского коржика. У такому вигляді шматки промерзнуть швидше. І помістіть у морозильну камеру приблизно на 1 годину. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Як завжди, я у кількох місцях прикріпила пергамент до дека краплинами вершкового масла. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 4-5 см. Далі нам потрібна буде тертка з крупними отворами. Наше тісто уже підморозилось, тому рівномірно натріть більшу частину тіста на дно дека. Далі виделкою можна легенько розсунути тістяну стружку куди потрібно. А тепер долоною злегка притисніть стружку до дека, формуючи тоненький суцільний пласт. Друзі, нагадую про свою книгу «Святкові галицькі пляцки». У книзі найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике, яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для жовткового бісквіту у чашу для збивання викладіть 2 яєчні жовтки, 1 яйце середнього розміру, 30 грамів цукру і нехай знову трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на вищих обертах міксера до світлої пишної маси. Увесь цукор при цьому повинен розчинитися. На це піде приблизно 8-10 хвилин роботи міксера. Тут важливо добити суміш до ось такого правильного стану. У мисці сполучіть 20 грамів борошна, 15 грамів кукурудзяного крохмалю чи порошку лимонного пудингу та третину стандартної пачки розпушувача. У мене це 3 грами. Перемішайте усе до однорідності. А тепер порціями у 2-3 заходи круговими рухами знизу вверх вмішайте її у жовткову масу. Не використовуйте на цьому етапі міксер, а користуйтесь вінчиком чи лопаткою, щоб максимально зберегти повітряність тіста. Рівномірно розкладіть тісто на шоколадну основу, а потім розмастіть його по усій площі. Далі нам потрібно буде чорнослив. Наріжте його шматочками завбільшки, як в'ялена вишня, і рівномірно розкладіть по усьому бісквіту. Тут важливо, щоб чорнослив був достатньо м'яким. Якщо він у вас твердий, попередньо замочіть його у легкому цукровому сиропі на 20-30 хвилин, а потім відцідіть. Для білкового коржа у чашу міксера викладіть 4 яєчні білки. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на нижчих обертах міксера приблизно 2 хвилини до утворення так званої пивної піни, а далі поступово всипте 100 грамів цукру.
Підвищіть швидкість міксера до максимальної і збивайте ще 4-5 хвилин до повного розчинення цукру і утворення світлої стійкої піни. Тепер нам потрібно додати 2 пачки порошку вишневого киселю чи пудингу. Це разом 80 грамів і 20 грамів борошна. Просійте усе у білкову піну і лопаткою круговими рухами знизу вверх умішайте. Замість порошку киселю чи пудингу можете взяти 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Тісто повинно вийти дуже повітряним та ніжним. Рівномірно розкладіть його на чорнослив, а потім ложкою розподіліть по усій площі. Лопаткою розрівняйте верх. Далі в хід ідуть волоські горіхи, нарізані середніми шматочками. Вага горіхів 75 грамів. Рівномірно посипте ними поверхню коржа. А зверху рівномірно розкладіть шматочки тіста величиною з горошину, відщипуючи їх від другої частини тіста, що у нас залишилась. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-вниз без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж матиме зверху легкий золотавий колір. А під натиском пальця буде легко пружинити. Повністю охолодіть корж і розріжте на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Для чудового крему у товстостінну каструльку помістіть 250 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. Досипте 100 грамів цукру і 1 пачку желе зеленого кольору. У мене желе зі смаком ківі, а ви можете обрати зі смаком агрусу чи яблука. А далі на плиту його. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до закипання і розчинення цукру. Після першого бульк проваріть ще 1-2 хвилини і знімайте з вогню. Охолодіть до кімнатної температури. У чашу викладіть 250 грамів м'якого вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю 82,5%. Збивайте не менше 6-7 хвилин, аж поки воно посвітліє і добре збільшиться в об'ємі. І лише після цього знизьте оберти до мінімальних і порціями по столовій ложці почніть докладати охолоджену сметанкову суміш. Цей крем досить швидко буде гуснути, тому після додавання желейної маси просто перемішайте до однорідності і відразу розпочинайте з ним працювати далі. Крем виходить одночасно ніжним, повітряним і при цьому дуже стійким. Отже, відділіть приблизно четвертину крему, яка піде на оформлення верху, а решту крему рівномірно розкладіть на 1 корж і розрівняйте його по усій площі. На крем викладіть другий корж верхньою частиною до крему і долонею злегка притисніть його до крему. Верхній корж змастіть відкладеною четвертиною крему. Усе, не забудьте помістити пляцок у кулінарну рамку, накривши її харчовою плівкою, і помістити усю конструкцію на 8-10 годин у холодильник для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Я зверху прикрасила пляцок крихтами шоколадного печива. Вага нашого богатиря 2 кг і 150 грамів, висота 5,5 см. Ну що, спробуємо, чи добре він нарізається і чи красивий на зрізі? Що тут сказати? Це якась неземна краса та смакота. Наскільки тут гармонійно підібрані смаки, аж душа радіє і серце від тої радості тьохкає. Чорнослив, горіхи, шоколад, сметана – це класично і завжди дуже смачно. А цікавий смак крему додає своєї неповторної родзинки. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки не кришаться, коржі не відшаровуються від крему. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.